З алфавіту. Чи можете ви мені його зачитати? Так. А, Б, С, Д, Е, І. Дальше F. Сейчас я трошки увеличу. Так. F, G, H, I, J. А почему J? Це було Г, а це вже зараз J. Ага, J. It's J. K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, F, Phi, X, Y, Z. Ну так, є там А от это маленькі. ось ця буква, штраси, якщо це С, я навіть не знаю, як вона, С. Амлаути, умлаути. SC.